В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску. Патрульна поліція Ізмаїла інформує про ситуацію на дорогах міста. Що потрібно знати про цукровий діабет? Як підтримувати ментальне здоров'я під час війни? Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 26 січня орієнтовно такі. 380 600 осіб особового складу, 6 265 танків, 11 637 одиниць бойових броньованих машин, 9 082 артилерійські системи, 972 реактивні системи залпового вогню, 660 засобів протиповітряної оборони, 331 літак, 324 гелікоптери, 7033 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1845 крилатих ракет, 23 кораблі, 1 підводний човен, 12064 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 1425 одиниць спеціальної техніки. Скільки ДТП сталося за минулий тиждень, які адміністративні правопорушення були зафіксовані та загалом яка ситуація на дорогах міста, розповіли у патрульній поліції. Докладніше дивіться у сюжеті. За період з 8 по 18 січня поліцейські відпрацювали близько 160 звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Ряд адміністративних правопорушень зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху. У нас було складено 473 адміністративних матеріали у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Тобто це дрібні адміністративні правопорушення, так як проїзд на забороняючий сигнал світлофора, порушення правил паркування, порушення проїзду перехресть та інші правопорушення. За окреслений період правоохоронцями складено адміністративні матеріали у сфері забезпечення громадської безпеки, відзначили у патрульній. За минулий тиждень складено більше 60 адміністративних матеріалів у сфері забезпечення громадської безпеки. Тобто це у нас за розпиття алкогольних напоїв, за порушення тиші, за вчинення домашнього насильства та інші правопорушення адміністративні, що посягають на громадську безпеку. Крім цього, ряд протоколів склали на водії, які керували транспортом на підпитку, коментують патрульні. За останній час кількість таких водіїв значно зросла. Складено 7 адміністративних протоколів на водіїв, що керували в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Всі відповідні складені адміністративні матеріали направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. І подальшу долю водіїв буде вирішувати суд. Традиційно не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод, коментують у патрульній. За період з 8 по 18 січня їх трапилося 15. На щастя, ніхто не постраждав. Патрульні закликають дотримуватися правил дорожнього руху, не сідати за кермо на підпитку і не наражати себе на небезпеку, адже дорога не пробачає помилок. Хочу закликати вас, шановні водії, дотримуватися правил дорожнього руху, поважати один одного на дорозі, берегти себе і у випадку складної ситуації, або якщо ви потребуєте допомоги, телефонуйте на спецлінію 102. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. 23 січня рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед жителів міста Ізмаїл, під час якої нагадали про необхідність регулярної перевірки стану електромережі, димоходів, витяжок вентиляційних систем, електричних побутових приладів, пічного опалення, а також розповіли про ознаки отруєння чадним газом та пояснили, як поводитися у випадку виникнення пожежі у квартирі чи будинку. А також дали кілька рекомендацій, як користуватися генератором. Також громадянам порадили потурбуватися про безпеку дітей, навчати їх правилам безпеки та не залишати без нагляду. Під час спілкування з жителями міста Ізмаїл рятувальники вручили їм листівки із застереженнями та правилами пожежної безпеки. Цукровий діабет – серйозне захворювання, від якого щороку помирає понад мільйон людей. Що потрібно знати про це захворювання та як ним не захворіти, дізнавалася наша знімальна група. Цукровий діабет – серйозне захворювання, від якого щороку помирає понад мільйон людей. Діабет виникає, коли наш організм не може впоратися з рівнем цукру, глюкози у крові. Кров стає густою і згодом це може призвести до інфаркту, інсульту, сліпоти, ниркової недостатності та гангрени нижніх кінцівок. Поширеність цукрового діабету зростає, однак попри серйозну загрозу, яку діабет становить для здоров'я, половина діабетиків навіть не підозрюють про свою хворобу.
Цукровий діабет – це хронічне захворювання, яке проявляється тривалим та стійким підвищенням рівня цукору в крові, вище норми. За даними ВОЗ, близько 400 мільйонів людей по всьому світі страждають на діабет. Якщо ми будемо говорити про Україну, то за останні 10 років захворюваність на цукровий діабет збільшилась майже в половину. Є два основних типів цукрового діабету. Цукровий діабет першого типу – інсулінозалежний. Виникає, коли організм не виробляє достатньо інсуліну, щоб поглинати цукор зі спожитої їжі і не може перетворити його на енергію, є хронічним станом. І цукровий діабет другого типу виникає, коли організм не виробляє або не використовує інсулін повною мірою. Це найпоширеніший тип цукрового діабету. Розрізняють декілька типів цукрового діабету. Та найбільш поширені – це діабет першого типу та діабет другого типу. Діабет першого типу – це інсулінозалежний діабет. Він проявляється недостатнім виробленням інсуліну. Його лікують за допомогою інсулінотерапії. Діабет другого типу – це інсулінонезалежний діабет. Він проявляється неефективним використанням інсуліну. Пацієнти, які мають діабет другого типу, мають щоденно приймати цукорознижуючі препарати. Для лікування цукрового діабету другого типу застосовуються лікарські засоби, що здатні знижувати рівень цукру у крові, а також в окремих випадках інсулін, розповідає сімейна лікарка Марія Корнейчук. Іноді, якщо ми не можемо контролювати діабет другого типу за допомогою таких препаратів, то нам доводиться використовувати теж інсулін. Інсулін – найефективніший засіб, що знижує цукор у крові. Якщо пацієнт перебуває на інсулінотерапії, то йому доводиться дуже ретельно слідкувати за рівнем цукору в крові. Він має ставити собі ін'єкції інсуліну десь 2 або 3 рази на день. І також він має слідкувати за своїм раціоном, щоб не було гіпоглікемії. Цукор у крові може критично знизитися, коли людина перевищила дози цукрознижувальних ліків, таких як інсулін чи таблетки, або при їх взаємодії з певними іншими препаратами. Такому стану є назва – гіпоглікемія. Що таке гіпоглікемія? Це зниження рівня цукору в крові нижче, ніж 3,3 мілімолі на літр. Яка б форма цукрового діабету не була б у хворого, треба уникати продуктів харчування, в яких є високий зміст простих вуглеводів, тваринні жири та солі. В раціон діабетика повинні входити продукти з достатньою кількістю омега-кислот, клітковини, вітамінів та мікроелементів, та вже ж ніякого цукру. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Ментальне або психічне здоров'я є важливою частиною щасливого, наповненого та продуктивного життя кожної людини. Про те, що таке ментальне здоров'я, чому не варто ігнорувати ознаки проблем, а також про те, як потурбуватися про свій ментальний стан, ми дізнавалися в жіночій консультації із Хмельницького перинатального центру. Подробиці дивіться далі. Ментальне здоров'я об'єднує здоровий дух та психіку людини. Психічне здоров'я кожного індивіда важливе для всього суспільства. Згідно з визначенням ВОЗ, ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина може реалізовувати свої творчі здібності, в якому вона може чинити опір стресовим ситуаціям, продуктивно працювати та вносити свій вклад в суспільне життя. Тож ментальне здоров'я, воно поєднує дух та психіку людини з здоров'ям суспільства, скажімо так. Тому, що саме в стані ментального здоров'я людина може бути корисною не тільки для себе, своєї родини, та й для суспільства взагалом. До станів психічного здоров'я відносяться психічні розлади та психосоціальні порушення, а також інші психічні стани, пов'язані зі значним стресом, порушенням функціонування або ризиком ушкодження. Людина сама в першу чергу має звернути увагу на деякі зміни в сприйнятті того, що з нею відбувається. Але якщо цей стан триває більше декількох днів, більше тижня, можливо, то
І людина, можливо, навіть ходить на роботу, виконує свої якісь обов'язки, але це не приносить їй задоволення. Вона не відчуває ентузіазму щодо цього, не генерує якихось там нових ідей цікавих, тощо, не проявляє творчості. На все це вже варто звертати насправді увагу. Ментальне здоров'я людини може змінюватися залежно від багатьох чинників. Наш організм, він є цілісною системою, тому насправді, скоріш за все, якщо людина досить довгий час відчуває чи має якісь порушення свого ментального здоров'я, то вона це буде відчувати на фізіологічному рівні. Це можуть бути порушення сну, це може бути зміна апетиту в різні боки. Можливо, людина не буде хотіти і споживати їжу, або навпаки, буде їсти все, що бачить, та дожене. На це теж варто звертати свою увагу. Ментальне здоров'я – це не просто те, з чим ми можемо мати справу один раз, а потім забути. Воно важливе на кожному етапі нашого життя. Так, воно змінюється. І змінюється ще тому, що людина може в певний час мати більше ресурсу. Я взагалі вважаю, що наша психіка, вона завжди націлена на самозцілення. Вона постійно шукає варіанти, як адаптуватися до нової ситуації, як пережити ті чи інші травми, чи якийсь травматичний досвід, події, які стаються в житті. Навіть якщо ми будемо говорити про втрату близько людини тощо. Психологиня наголосила, що не варто ігнорувати ментальне здоров'я. Воно само собою не пройде. Все одно людині треба буде втілити деякі дії. Так, це, можливо, звернення до спеціалістів або просто турбота про себе насправді. Це теж дуже добре працює на певних етапах, коли ми відчуваємо дефіцит ресурсу. І що ми не можемо впоратися з тими чи іншими своїми станами. І все одно доведеться вкладати якийсь ресурс для того, щоб допомогти собі. І само собою воно проходити не буде, це буде як воронкою втягувати більше і більше. Добре психічне здоров'я є невід'ємною частиною добробуту що чоловіків, так і жінок. Чоловіки просто рідше звертаються по допомогу в цьому випадку. У нас такий соціальний стереотип щодо того, що людина, особливо чоловік, він має взяти себе в руки якось там сам, так, і долати ті стресові ситуації, які виникають. Фокус уваги зміщений не з людини на ситуацію. Жінки, вони більш відкриті до такої роботи з психологом, наприклад, психотерапевтом, і вони звертаються по допомогу частіше. Але психіка певної групи населення в найбільш вразлива до впливу війни та її наслідків. Маленькі діти легше адаптуються до складних умов, однак вони більш залежні від дорослих, які перебувають поряд. Більш вразливими завжди були і завжди є, що до війни, що зараз, під час війни, то є діти, є підлітки, вагітні жінки, жінки після пологовому періоді. Тож це є все вразливі такі низки населення, з якими варто працювати хоча б на тому рівні, щоб давати інформацію щодо ментального здоров'я, уваги до нього і певних дій, які людина може зробити самостійно для того, щоб підтримати себе на здоровому рівні. Допомагати собі та іншим в цьому питанні – це крок до покращення власного життя та життя інших. Не завжди треба звертатися по допомогу до спеціаліста, якщо людина не може того зробити зараз, наприклад, з певних якихось обставин. А ті, хто поряд, по-перше, якщо щось помітили, то не треба про це відразу казати людині. Так? Можливо, вона не готова це вислуховувати. Тому перше, на що б я радила звернути увагу, це на те, чи має людина достатньо часу, ресурсу, можливостей дбати про себе. І якщо ви можете помітити, що вона того не має, то скерувати свою допомогу саме в те русло, щоб дати їй більше часу питати, чим я можу бути для тебе зараз корисним, чим я можу тобі зараз допомогти, чи взагалі потрібна тобі допомога.
дуже важливо дати зворотній зв'язок і нормалізувати в свідомості те, що людина відчуває, да, те, що ти зараз відчуваєш. Анастасія Данилова зауважила, коли людина відчуває підтримку, її рівень стресу, тривоги знижується. Коли людина чує просто, що то є норма, в неї вже знижується рівень стресу, тривоги, і вона може приймати більш-менш раціональні рішення і спілкуватися щодо своєї проблеми. Прохання про допомогу – це ознака сили. Спільними зусиллями і спеціалістами людина може збудувати фундамент, який поважає і шанує важливість міцного ментального здоров'я. На мій погляд, саме це є ознакою дорослої особистості, піклування про себе, і коли ти можеш звернутися по допомогу. Ну, ось, можливо, цей момент, що людині потрібна допомога, прийняття цього, так, мені вона зараз потрібна. Ось це, можливо, такий дуже важкий крок. Тому якщо людина на нього наважилась, то вона вже молодець. Далі робота буде йти добре. Збереження психічного здоров'я в умовах війни є складним завданням, але можливим. Важливо пам'ятати, що психічне здоров'я – це цінний ресурс, який потребує дбайливого ставлення. Варто шукати свої ресурси, варто відкривати свої ресурси, варто користуватися своїми ресурсами, ось, і використовувати весь той потенціал, який має особистість та суспільство для того, щоб підтримати її. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. Заволодів земельною ділянкою на узбережжі Дністровського лиману. Правоохоронці Одещини повідомили про підозру сільському голові однієї з ОТГ. Під виглядом безоплатної приватизації чиновник оформив право приватної власності на землю на користь підконтрольної особи та намагався продати за 12 тисяч доларів. За скоєне правопорушнику загрожує до 8 років ув'язнення та конфіскація майна. Слідчі слідчого управління ГУНП в Одеській області спільно з оперативниками управління СБУ в Одеській області встановили, що сільський голова за попередньою змовою з іншими особами вирішив у незаконний спосіб заволодіти правами на земельну ділянку площею 0,25 гектарів ринковою ціною майже 186 тисяч гривень. Ділянка знаходиться на узбережжі Дністровського лиману в одному із сіл Білгород-Дністровського району і належить громаді. Метою зловмисника було, за підробленими документами, безоплатно приватизувати її та продати. Для цього на вільній від забудови землі він організував реєстрацію житлового будинку та господарських споруд і разом з землею оформив право приватної власності на підконтрольну особу. Крім того, щоб продати землю, одержану злочинним шляхом, чиновник змінив її координати на такі, які були вигідні покупцеві. Фактично пересунув у просторі, щоб на території опинилося озеро, а також додав обмеження у використанні у вигляді водоохоронної зони. Ціна такого майна була оцінена у 12 тисяч доларів. Що стосується курсу валюти, прогнози погоди в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 60 копійок, продати за 38 гривень 25 копійок. Євро – купівля 40 гривень 97 копійок, продаж 41 гривня 80 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода вдень з проясненнями та невеликий опади. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-5 градусів мороза, вдень 2-4 градуси тепла. В Одесі хмарно з проясненнями, невеликий дощ та мокрий сніг. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу, вдень від 2 до 4 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на ютуб-каналі та у фейсбуці. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.